Добрий день. Добрий день, друзі. Сьогодні з нами в прямому ефірі ми будемо проводити майстер-клас. І я наразі запрошую майстриню, яка нам буде проводити майстер-клас. Пані Ліля, натискаю «Запросити». Чудово. Алло. Ліля, ви тут? Так, я тут, мене чутно. Так, Я зараз так. налаштовую Ага. камеру. Добре. Доброго вечора. Зі Доброго. святом. Ой, дякую і вас зі святом, з Великоднем. Боже, я трошки хвилююсь. З З вербною вербною. неділею. Так, так. Ми вже всі От. так чекаємо Великодня. А вже ж, да. Ви бачите, я навіть сьогодні спеціально підготувалася. І дуже хочу робити саме з вами. Не знаю, як це в мене буде виходити, слідкувати за ефіром, але щиро вам дякую, тому що саме ви надихнули почати створювати писаночку, Ліля. Дякую вам. Дякую вам. Дуже приємно. І я бачу, у вас на столі вже 2 писаночки є. Зірочка і Ліля, 40 клинців, так? да, але вони ще, такі ще в роботі, бачите, я так пробувала. Так. Це от якісь такі мої перші. Це така заготовочка ще поки олівчиком, бачите, тільки дирочки зробила. Це як От, етапи. Це як етапи. Біленька це перший етап, ілюстрація першого етапу, а так. жовтенька це ілюстрація вже другого етапу. Ну, да, вам І, м- видніше, да? Ви краще знаєте, ви, і ви ми їх сьогодні робите. ці. Так. Так. І ми сьогодні ці етапи пройдемо в нашому ефірі. В нас буде 3 кольори. Я сподіваюся, ми встигнемо. Так, Ліля, а які будуть кольори? Тому що я підготувала зелений ось, да? Які ви Угу. рекомендуєте? Червоний в мене А є. я буду робити традиційну писаночку зі збірки Олени Пчілки. Ось така, Чудово. номер 7. Ага. Вітрячок або млинок. Їх дуже часто такі млинки можна побачити на писанках. Ага. І ось сьогодні такої писанки в мене в колекції ще немає. І таку писанку я хочу відтворити. Тут можна побачити жовто-гарячий колір, червоний і Угу. темне тло. В мене на роздруківці це виглядає як коричневий. Я взяла Угу. сьогодні гранатовий, темний, взяла червоний і взяла жовто-гарячий. Мені самі Угу. цікаво, що вийде. А ви Угу. можете взяти або такі кольори, як в мене, або інші. Це тепла кольорова гама, і ці кольори відмінно між собою споріднюються. Жовтий, Ой, червоний, коричневий. Ліля, коричневого немає, є синій в мене і зелений. Як він? Жовтий є, ось такий, да? То воно Угу. буде, вибачте, я так вже, У отакий вас такий жовтий. яскравий, шикарний жовтий. Такого кольору дуже важко буває добитися. Скільки Ліля, по часу скільки по часу фарбували? ой, поки не побачила, що був гарний колір. До, Мабуть, довго? Довго? довго, да.
Але ви Так. знаєте, я насипала два барвники, два пакетика барвника, тому Угу. в мене ось, ну ось він такий, бачите, такий Угу. колір. Бо Да. я нещодавно фарбувала в жовтий, але я всипала один пакетик, і в мене він вийшов доволі блідий. Мені потрібно було, ну ось він, мені хотілося більш такого жовтішого. Тож Мгм. я тепер буду знати, що потрібно два пакетики сипати. Але ви знаєте, я пробувала ось такі барвники, да, які Мгм. такі, як ліквід, да, і Мгм. я, здається, насипала і цей, і такий от, який в коробочці. Ну, це так я, ну, бо перший раз в мене також вийшло якесь таке неяскраве, тому я Мгм. ще вирішила, що потрібно досипати. Да. Ну, я користуюся ось такими барвниками. М. Вони доволі бюджетні по ціні, але жовтий хотілося б кращого, так. І в нас ще продають барвники США, вони більш яскраво фарбують, Мгм. Мгм. але вони Ну, трішечки дорожчі. В ну, будь-якому випадку писанка вийде прекрасною, навіть якщо фарбувати харчовими, звичайними фарбниками. А так. ніщо не повинно зупиняти наших глядачів писати. Те, що зараз є, те беріть і пишіть. У вас дуже цікаві, я помітила, дуже цікаві писачки на олівці. Ліля, ну Ви це самі робили чи купували? ні, це саморобні писачки, це моя подружка, яка робить такі гарні прикраси саме з дротика. Не знаю, як називається це мистецтво. І ми якось з нею зустрілися. І я кажу, що дуже б хотіла спробувати писати, але наразі змоги придбати писачки не було, тому ми спробували, бачите, робити самостійно. От. І, до речі, непогано, ну не знаю, як для Дуже мене, як для першого разу, да, то ну, і так. прекрасно. І писачок прекрасний. І це вже писанка написана ним, так? Да, да, да. І тут, до речі, також, ми цього не добивалися, але вийшло так, що різного розміру дірочки цих писачків. Ну, ось, Мгм. якби вийшли з положення, тому що дуже хотілося спробувати писати писанку. Я ж вам кажу, що я подивилася на ваші майстер-класи, і, я, мені так здалося, що я просто повинна вміти писати писанку, Ліля. Да. Дивіться, ось такий писачок. Якщо хто також не має змоги придбати писачок, ось є в збірочці Віри Манько, взірці Мгм. українських народних писанок. Ось такий зображення такого писачка, а ось його розгортка металевої частини. А у Мгм. вас вже готовий такий. Ну так, ми також, бачите, ми брали ось таку, ну не знаю, там, де готують їжу, да? Ну от в духовці чи на вогні вирізали. Це не просто фольга, вона трішечки, така більш плотніша. От, і скручували ось так, і там потім підв'язували. От, Угу. да, Дуже дякую. дуже цікаво. Я, до речі, зустрічала в книжці Анатолія Семенцова опис саме, як робили писачок, коли не могли його купити ось в селах, в нашій місцевості на Чернігівщині. Думаю, і в інших місцевостях його так робили. Брали шматочок фольги, намотували його на голку циганку, Угу. брали паличку, і ось воно на голку циганку, коли намотуєш, коли на вушко, тут буде ширше, тут буде вужче. І ось так вставляли в розщепину
саме в паличку. Розщепляли паличку і в паличку вставляли. Виходило щось на зразок ось цього писачка. Вимкнулось відео, Ліля. Зараз вімкнеться. Я хотіла сфокусувати. О, Ага, тепер сфокусувалося. І виходило ага. щось на зразочок ось такого писачка. Писачки, до речі, бувають різні. Це космацький писачок. Угу. Це писачок мідний, лієчка. Ой, як цікаво. А лієчка ще може бути ось така. Це вже більш сучасний писачок, він доповнений, і з цього писачка віск виливається більш контрольовано. А є ще більш нова форма писачка, і ось я собі замовила, і мені дуже зручно працювати ними. Це в мене зовсім такий тоненький. Як я відрізняю писачки? Бачите, тут є на ручці рисочки. І от дві рисочки – це 0,2 мм, 5 рисочок – 0,5. А оце в мене найтовщий, товщого я не зустрічала, це 0,7. Товщий, мабуть, тільки ось цей. Тож давайте приступати до писанкарства. З великим бажанням. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде проводити нам майстер-клас Лілія Горбель, майстриня, народна майстриня України, яка неперевершено малює, до речі, петриківський розпис. І наразі буде проводити нам майстер-клас з писанкарства. І також, я знаю, пані Ліля зачарована і в самчиківський розпис, так, пані Ліля? Так, і самчиківський розпис, і все, що стосується народного мистецтва, мене дуже цікавить. Угу. Дуже Цікавлюся, приємно. цікавлюся символікою. Я буду сьогодні працювати на видутому яєчку. Можна працювати на живому, сирому. Але на білому, так, пані Ліля? Так, бажано працювати на білому. На білому фарби будуть виглядати найяскравіше, але якщо немає під рукою білого, то беріть, які є. Я нещодавно зустріла навіть блакитні яйця. Ух ти, Так, як цікаво. я була здивована, купила їх, але ще не працювала над ними. Потрібно буде Угу. спробувати. Ви Пишіть в знаєте, коментарях. дуже цікаво. Так. Так. Пишіть в коментарях, чи бачили блакитні яйця? Так, друзі, і будемо дуже вдячні вам за підтримку, і за ваші сердечки, тому що насправді, якщо ви будете ставити сердечки, більше людей зможе побачити ефір і зможуть більше людей подивитися майстер-клас і мати розуміння, як писати писаночку. Будемо вам вдячні. І Так. ось тому, що я працюю на видоці, мені потрібно закрити дірочку, щоб сюди не потрапила фарба, щоб писанка в нас рівномірно пофарбувалася. Якщо ви працюєте на сирому яйці, то дірочку закривати не потрібно, бо її немає. Ви знаєте, дуже цікаво, я шукала саме білі яйця і чомусь не знайшла. От знаєте, коли воно потрібно, то білі яйця мені не зустрічалися. Тому Так, в як мене на, ось таке трошки. так як я на минулий майстер-клас шукала коричневі, теж не могла ніяк знайти. Так, коли це цікаво. От. Так, ви кажете закрити дирочку, да? Так, ось так Мгм. круговим рухом. Угу. Мені дуже цікаво, як сьогоднішній візерунок вийде саме на коричневому яйці.
Ну, воно таке, бачите, таке блідо-коричневе, але Угу. як ви скажете, на якому робити? Цікаво дуже. Працюйте на такому. Якщо воно трапилось, значить так має бути. Угу. Добре. Я бачила писанки на коричневих яйцях виконані. Вони такі теплі, дуже-дуже по-домашньому приємні, Мгм. м'які. Перше, що я хочу виконати, і що потрібно виконати в цій писанці, це розподіл. Спочатку я ділю вздовж. Писачок потрібно гарнесенько розігріти. А ви ділите прямо писачком, да? Так, сьогодні Ага. я люблю живу лінію. Так, вона, можливо, Угу. десь буде хвиляста, але вона буде жива. Знаєте, такі, як не на виставках, а такі саме, як писали бабусі наші. Угу. А писачок в мене стоїть на місці, а друга рука провертає писанку. Обов'язково опора для руки. Угу. Зверніть увагу пальчиками, я спираюся на писанку. Якщо зовсім дуже важко і страшно працювати без олівчика, то можна зробити, звісно, собі розмітку олівчиком. Але я раджу працювати ось саме відчути ту енергію живої лінії, яка куди хоче, туди йде, а ми її тільки направляємо. Я зараз працюю на восковій сітці. Це дуже зручно. Тут можна і розігрівати писачок, і набирати зі свічки віск. Угу. І насолоджуватися ароматами літа. Я розділила яйце рівно навпіл. Ось як сьогоднішній наш ефір. Так. На два віконечка. Одне віконечко, а інше віконечко. Світло і тінь, правда і брехня, світло і темрява. Давайте ділити ще навпіл. І в нас вийде 4 частинки. Чого в нас є 4? 4 сторони світу. Напишіть в коментарях, я не буду підказувати. Напишіть, хто нас дивиться, чого в нас є 4. Чотири сторони світу, вірно. 4 пори року. Така лінія, вона потребує максимальної концентрації уваги і рівного дихання. І ось як і в петриківському розписі, я відчуваю, що я навіть затримую дихання. Ох, Ліля, ви затримуєте дихання, і я затримую дихання. Я не знаю, чи це гарна ідея сьогодні створювати писачок писанку разом з вами писати, да? Тому що я не бачу коментарів і, бачите, затримую дихання також. Але будемо дивитися, як воно буде в процесі. Я Так, підглядаю коментарі час від так, часу. я також, да. Так. Далі нам потрібно
підперезати писанку, провести ось так, повернути її і провести якби горизонтальну лінію, як поясочок. Для цього, знову ж таки, працюючи без олівчика, я спочатку ставлю намітки, такі крапочки, які видно тільки нам. А тепер з'єдную. Ви кажете, чи гарна ідея? Гарна ідея написати писанку? Поганої ідеї бути не може. Так, ну, в мене насправді дуже велике бажання було спробувати. І дякую вам, що ви проводите ефіри. І, друзі, я хочу вам нагадати, що наразі в Open Art Academy проходить челендж, до якого ви ще можете встигнути долучитися і написати свої писаночки, да, щоб підготуватися до Великодня. І наставником є Лілія Горбель. Вже, бачите, вибачте, дихання трошечки. Так. І на цьому челенджі ви напишете 7 писанок. І, до речі, 7 різних писанок. Це писанки кольорові. От ви можете в нашому аккаунті зайти, ми там поставили відео, так? От, і ви можете подивитися і познайомитися, які писаночки ви зробите саме на челенджі Великодня писанка. От, і також там є така писаночка травленка, от, для якої не потрібно кольори. От, і це, до речі, ну, дуже цікаво спостерігати. Я пробувала, пані Ліля, робити. Ви зараз, ну, посмієтесь, я не знаю, що в мене, бачите, я, видно, не витримала його. Дивіться. А чого посміюся? У вас прекрасна жива писанка. Чудово, О, чудово. І ну, відтіночки видно. Писанка не може бути невдалою. Будь-яка писанка вдала. Перші писанки мають живу лінію. Живу така, так, як була дякую. в нашій пам'яті, в нашого роду. А далі лінія в нас вдосконалюється. Ми здобуваємо майстерність. І чим більше писанок ми пишемо, тим більше майстерною стає наша рука. Головне нам згадати ось ту родову пам'ять. Ми всі вміємо писати писанки, просто нас змушували забути це. Дуже довго Це, змушували. і це правда, тому що під час Радянського Союзу було ж заборонено писанкування, і лише тільки завдяки українцям, які цю традицію зберігли, да, це було в Канаді і в Америці, здається, так, пані Ліля? От, до Так, нас так. дійшли ці традиції, да, і от це дуже круто, що ми маємо змогу наразі створювати такі неперевершені, писати, такі неперевершені писанки. Це ну, дуже, дуже, дуже круто. До речі, друзі, в аккаунті Open Art Academy, да, є активне посилання, і ви можете якраз під логотипом академії, ви можете перейти за посиланням, от, і подивитися, які писаночки ми пропонуємо намалювати, вибачте, написати в челенджі. От, і також там ви зможете і зареєструватися, і ознайомитися з програмою челенджу. І внесок дуже-дуже символічний. Там ви можете обрати або 300 гривень, або 400 гривень, або 500. І ми
тим самим да, збираємо людей на челендж написати писаночки і перераховуємо кошти на допомогу нашим військовим. Приєднуйтесь, будь ласочка. Пані Ліля, що ви робите? Я вписую вітрячки. Ось зараз можете просто подивитися, як я його вписую. Таких вітрячків в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 на боках і 2 зверху і знизу. Я проводжу лінію ось так, майже навхрест, і іншу. Ось так. В нас виходить такий хрест. Ось так. Угу. Я зараз буду писати ще один, і можна буде ще раз подивитися. Приблизно ось у нас кутик 90 градусів, а це буде приблизно 1/3, приблизно 30 градусів. Ось так. І ще ділю. З'єдную між собою. Складно? Ви Складно? знаєте, я не думаю, що складно. Тут просто, я хотіла, щоб і видно було, і мені важко підглядати. Я зараз спробую через комп'ютер, якщо прямий ефір може бути видно через комп'ютер чи ні, щоб було, куди підглядати, розумієте? Не Угу. знаєте, чи видно? Повинно бути видно. Так, зараз Мгм. подивлюся. Подивлюся, де його можна побачити. Цікаво як. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви пишете разом з нами, чи надихаєтесь на написання. Мені дуже цікаво. А ще звідки ви нас дивитесь? З якої країни? З якої області України? Або з якого міста? Чи вже писали писанки? Це ваша буде перша писанка? Мені дуже подобається збірочка писанок Олени Пчілки. Я, мабуть, з часом відпишу їх всі. Ви ж Вон- скажіть, будь ласочка, скільки ви вже писаночок, Ліля, зробили? У вас вже, мабуть, є колекція, тому що я знаю, що Вони, в- майстрині вони в мене ой, не збираються. не збираються. Ні. Я приношу їх на майстер-клас, і вони в мене розходяться. Зрозуміло. А вже Я ж, від... бо вони такі гарнюні. Так, я відписую на замовлення писанки. Мгм. Ось те, що в мене зараз на столі, оце ось моє. Але ось ця писанка з сердечками, я просто її ще нікому не показувала. Ой, яка краса, Це, неймовірно. це писаночка
Полтавщини. Традиційна писанка Полтавщини – безкінечник. А це писаночка Покуття. Дубові листочки. До речі, якщо ви пишете ось така, як ми сьогодні пишемо вітрячки, тут не важливо, де в нас верх, а де в нас низ. А ось така – це вже дерево життя. І тут важливо не перепутати верх і низ. Так, у яйця є верх і низ. І ось так, як воно народжується. Перша вершиночка бачить світ, це в нас буде верх, гостренька. А ширшенький буде низ. Обов'язково. Бо написана ось так писанка – це побажання добра, радості, зростання. А навпаки, це вже буде трішечки про інше. Тому це дуже-дуже важливо. Так, в кожній же ж писанці закодовуються і символи, так, і раніше майстри писанкарства створювали писанки і на здоров'я, і на злагоду, і на любов. Мені дуже подобається, як ви кажете, доки ми пишемо писаночки, доки буде. Доки будемо писанки писати, доти світ наш буде існувати. Це не я, це народ. Так. Це народ. Ага. Добре, ну нар- добре, я Це народна, запам'ятала це. це глибока народна мудрість. Тож пишіть писанки, не бійтеся. Візьміть в руки писачок, зробіть одну лінію. Вона може з першого разу не вийти, але ви продовжуйте, і у вас вийде прекрасна, жива писанка. В мене виходить крапанка, Ліля. Щось мій писачок дуже крапає часто. Ну, добре. Ну так, оці писачки, той, що в мене, вони вже допрацьовані і вони вже не роблять клякс. А ось такі писачки, в мене ось цей схожий на ваш, з цим працювати дещо складніше, бо він може робити кляксу. Його важливо не перегріти. Якщо я свій цей перегрію, великої клякси не буде. Мгм. А ось цей Мгм. може, якщо перегріти, дати кляксу. Але в нас від інструменту, як і в петриківському розписі, залежить Дуже і почерк. До речі, от як я кажу, немає однакових петриківських мальовок, немає однакових котячих пензликів, так і немає двох однакових писанок. Навіть якщо я буду за зразочком відписувати, вона все одно буде трішечки інша. Зараз я хочу взяти трішечки ширшенький писачок. Я купила його спеціально для відтворення писачок Чернігівщини. Писанки Чернігівщини мають такий цікавий, простий малюнок і гарно виглядають, коли їх відписують широкою лінією. І ось там, де потрібно відписати широкі лінії, я теж беру писачок, який дає ширшу лінію. І ось тут на вітрячках їх кінці будуть ширшими. До речі, про радянську владу мені розповідала мама, що в них перевіряли руки під час настання Великдня, перед Великднем. І в кого були руки
пофарбовані, виносили догану. Я Та сьогодні ви що? проводила. Так. Ось Ви так, що? так забороняли. У мене сьогодні руки після 2 майстер-класів з писанкарством вже трішечки відмилося, але м- мене б викликали. Ну так, і зараз у нас є різні барвники, а раніше ж використовували натуральні барвники для писанкарства майстрині, так? Ну, під час дитинства моєї мами вже були штучні барвники. Вже були, так? Так. Добре, я не зовсім по вашій схемі роблю. А ось це і дивовижне в писанкарстві, бо кожна майстриня, відписуючи схему, вона відтворює щось своє. І це значить, в нас прокидається уся родинна пам'ять. Бо у кожного українця в коді, в генетичному коді, закладено писанкарство, закладено знання, що передавались в роду з покоління в покоління. Як би нас не заставляли забути, кожна жінка це пам'ятає. Адже писанку відписували переважно жінки. Як гадаєте, чому? Ну, напевно, тому що хотіли перед тим, як, до речі, я знаю, перед тим, як сідати, писати писаночку, майстрині думали, да, що вони хочуть закласти, який е, е, сенс, да, в писаночку, так? Так, Думаю. так. Створювали писанка це своєрідний оберіг. І писанка виникла ще в дохристиянські, дописьменні часи. Ще не було абетки, а писанка вже була. І кодували символами, саме прописували побажання, прописували обереги. І ось це передавалося із року в рік, з покоління в покоління. І от чому важливо прописувати традиційні писанки для того, щоб знання передавалося далі. А зараз на вітрячок я відписую зубчики. Я хочу, щоб ви почули скрип писачка. Поставте плюсик в коментарях, якщо чутно. Я так скажу, дуже зручно, так саме зі свічечки набирати. В мене вільні руки. А зазвичай, якщо я набираю зі шматочку воску, мені потрібно покласти писанку, взяти шматочок воска і ось так боком писачка набрати. Так. Це вірно. Бачите, друзі, і завдяки прямому ефіру, і завдяки майстер-класам, які створює пані Ліля, ви зможете навчитися і навчитися володіти писачком. До речі,
в челенджі є відеоурок, саме як готувати писаночку, як її видувати, як готувати писаночку для писанкарства. Не писаночку, яйце, я неправильно кажу. Майбутню писанку. Майбутню писанку, так. І ой, це неймовірно. До речі, я не знаю, як ви пишете і проводите майстер-клас, Ліля, у вас вже просто досвід написання писанок. Я просто люблю багато говорити. Єдине, що я не змогла сьогодні одночасно зробити і говорити, і писати, так це лемківська писанка. Вона така проста, здавалось би, але під час оцього руху сірником настільки максимальна така концентрація уваги, що я не змогла. Я буду писанка фарбуватися, я покажу, як писати сірником. Ух Я ти! коли оцю Оце покладу у також форму. цікаво. Так, і це теж давнє знання на писання писаночки з сірничком. Це, до речі, також цікава техніка, і це саме ви кажете, як писанка, якого регіону, як вона називається? Лемківська. Це захід Лемківська. України. Ну і частина лемки ще проживають на частині Польщі. Лемків свого часу виселили з їхньої землі. Вони зараз відроджуються. Радянська влада робила все для того, щоб ми забували свою національну ідентичність. Але українці – вільний народ. Нас неможливо змусити забути. Ховали, писанки ховали, все одно відписували. Деякий час це було як родинна традиція, про яку нікому не казали, тільки у своїй родині. Писанки зберігали. І так дійшли до нас старовинні зразочки. Ну що, я звіряюся зі зразочком. І все, що ось зараз я прописала по білій писанці, по білій поверхні, все в мене залишиться білим. Перший колір, в який я буду фарбувати, це помаранчевий, жовто-гарячий. Є такі. Тут українська назва кольору, жовто-гарячий. В мене писанка плаває на поверхні, бо вона на видутому яйці. Я її занурю. Чимось потрібно притиснути. Ось так. Я хочу вільні руки. Поки що залишаю. І покажу, як пишеться лемківська писанка. Нам знадобиться тільки яйце і сірничок. Ой, як цікаво. Вмочаю сірничок у віск. Можна навіть цю писанку можна створювати, якщо немає воскової свічки, можна парафіном. І в нас буде ось такий рух, неначе ми сірничок запалюємо. Пам'ятаєте цей рух, коли ми запалюємо сірник? Хопа! Або до себе.
ось тут рух до себе. Мені зручно ці мазки робити до себе. Ви спробуйте, як кому. Може, кому буде зручно від себе. Писанку потрібно обов'язково прогріти в долоньках, щоб вона стала теплою. Наші бабусі прогрівали, ставили в тарілочку яєчка на припічку, розпалювали в печі, шкаралупа яйця нагрівалася. Бо на теплу шкаралупу віск лягає краще. Боже, як багато нюансів, да, Ліля? Так, і І так, чим більше я занурююся в народну традицію, мені здається, це знання безкінечне. Кожного разу шукаючи, ти будеш знаходити щось нове. Дивіться, хрест, угу. косий хрест. Ось я не можу говорити, коли пишу. Цій техніці можуть навчитися навіть дітки. Дуже швидко. Я хочу, щоб і наші глядачі навчилися. І ось на Великдень купували не штучні прикраси, а запалили свічечку. І розписали писанку. Ой, як цікаво, з сірником, неймовірно. Я спішу, не прогріваю достатньо сірничок. Сірничок потрібно прогрівати. А ще, дивіться, є ось такий писачок, він називається цвяшок. Це просто паличка, бачите, паличка для суші. Тут вбитий звичайний цвях. Техніка буде та ж сама. Прогріваю у полум'я, вмочаю у віск. Цвяшком буде виходити більш тендітна лінія. Якщо не пише, значить недостатньо прогріти. Або шкаралупа холодна. А цвяшком також можна ставити, і цю техніку можна запропонувати діткам. Цвяшком можна ставити крапочки. І це в нас виходить крапанка. Я у суботу проводила майстер-клас для діточок від 6 років. Правда? Боже, і як? Як? Вони ж... Я для них робила ось такі писачки, цвяшки. Але Угу. мені було цікаво, чи зможуть писати класичним писачком. І я роздала. Угу. Це була їх перша писанка. І уявіть собі, такі взори, і кожен зміг працювати писачком. У 6 років вже дітки розуміють, як тримати писачок. Серйозно? І Боже. як працювати. Так. Я ж кажу, це в нас в українців, у нас вона трудова пам'ять, ми пам'ятаємо. А тоді вже в кінці я кажу, крапочки хочете ставити? Хочемо. Я показала, як крапочки ставити. Ось писанка прописана і проставлені крапочки. Давайте дивитися, як у нас пофарбувалося. Мені відтіночок вже подобається.
ніжний. На цьому етапі не потрібно дуже яскравий колір. Пам'ятаємо, ми працюємо з найсвітлішого кольору. Ось такий. У мене навіть не жовто-гарячий, а такий теплий. Я змішувала кольори для того, щоб зімітувати колір цибулиння. Ось це дає цибулиння. А ось це вийшов в мене. Ось це теж дає цибулиння. І в мене вийшов зараз схожий відтіночок. Найсвітліший. Далі будемо продовжувати. На зразочку ми бачимо навпроти прописані рисочки по жовтому. І зараз ми це зробимо. Знову розігріваю писачок гарнесенько боковому полум'ї. І навпроти. В наступному вітрячку так само. Давайте поділимо 1, 2, 3, 4. Як по годинничку. 1, 2, 3, 4. І ми зафарбовуємо 1 і 3. І тут те ж саме. Штриховка. Угу. Так, я, мабуть, також зараз занурю свою яєчко вже. Вже у Пробую. фарбу. Я не можу робити за схемою, да, ну, тому що не все бачу, але щось нафантазувала Ліля разом з вами, з вашою такою. Нафантазували, згадали. Бо те, що Згадала? так, Можливо, згадали, нехай буде бо так. те, що зараз в нас, наша перша думка, те, що в нас зараз впливає, це наша родинна пам'ять. Родинна пам'ять – це не тільки попередній вік, це з глибини віків. Уявіть собі, ще з дохристиянських часів, з часів початку життя на землі. Чому саме на яйці? Яйце воно як уособлення, як прообраз Всесвіту. Ці знання, вони дуже глибинні. Так, а тепер я дивлюся на зразочку. Тут у мене жовтий і тут в мене жовтий. Значить, ось тут, навпроти. Ой, як гарно виходить, неймовірно. Неймовірно. Друзі, дякуємо, що ви приєднуєтесь до нас і спостерігаєте за майстринею, народною майстринею України Лілією Зоркіною. Вибачте, Лілією Горбель. Ліля малює чарівний петриківський розпис. Ліля зачарована в самчиківський розпис і наразі пише чарівні писаночки. І пані Ліля підготувала челендж, до якого ми вас запрошуємо, і ви ще маєте змогу і можете встигнути, да, долучитися. Залишилося
неділя в нас до тиждень, не неділя, а тиждень до Великодня, і ви зможете намалювати, написати і зробити витравлену писанку за чарівними майстер-класами з челенджу. На челенджі 7 відеоуроків, де де ви зможете створити 7 писаночок. Так, і чим ви прижимаєте оце, я хотіла подивитися. Зараз Так. я потримаю просто ложкою. До цього я взяла, в мене під рукою був клей. Я поставила клей, бо Ага. мені потрібні були вільні руки. Так, я зрозуміла. Так. Я Просто також ложечкою поки. ось так тримаю. У мене аніліновий барвник. Він швиденько працює і буквально за хвилиночку він зробить те, що нам потрібно. Харчові барвники фарбують довше. Ліля, а в мене ось такий жовтий достатньо вже, да? Так, прекрасно. Можна доставати, да? Так. Ага, не тримати, добре. А ви в жовтий додавали оцет? Так, Додавали. Потрібно так. собі додати. Потрібно собі додати. Бо в мене на пакетику написано в жовтий оцет не додається. Але без оцту воно доволі блідо виходить. Ви У вас знаєте, такий яскравий. да, ну це від барвника, мабуть, що залежить. Але мені ще підказували, що краще підігріти Так. водичку. Так. А ви підігрівали? Ну, зараз ні, а в цьому підігрівала. Так, якщо підігріти, воно краще береться, але в рамках майстер-класів, записів не завжди є час бігати підігріти. Тому Так. я поки тримаю, покажу, розкажу. Оця писанка написана в цибулині. Тут 3 кольори, як бачите. Різний час витримки. Перший раз я тримала хвилинку, цибулиння доволі швидко фарбує. Другий раз я тримала 15 хвилинок, а третій раз найтемніший. Я тримала біля 6 годин. Так, природні фарбники фарбують поволі, але і писанкарство, воно не любить поспіху. Дуже гарно виглядають такі. А це Вау. човничок, і ми його напишемо на челенджі. А цей човничок пофарбований природними барвниками. Світлий колір – це лушпиння цибулі, але не в перший день, а той розчин, що постояв. Він дає більш ніжний колір. Зелений – це відвар з квіту клену. Але зараз вже клен відцвівся. Для зеленого можна взяти відвар з квітів червоних тюльпанів. А темно-коричневий – це знову моє улюблене цибулиння. О, як цікаво. Мені якось подарували букет. На один із майстер-класів мені подарували букет. І ось жовтий колір – це форзиція. Зелений, там були гілочки клену, зелений – це якраз, знову ж таки, квіт клену. Ось, накладаючи на цвіт форзиції, зелений має такий відтінок, а накладаючись на цибулиння, зелений має такий колір. Ой, як же ж це все цікаво. І знову ж таки, тут різний колір, а останній колір найтемніший – це цибулиння. І ось бачите, цибулиння, якщо воно суто цибулиння, писаночка виходить тепла. Це цибулиння вже було добової витримки,
і вже воно змінює колір. А ось це цибулиння, яке наклалося по зеленому. І знову таки інший колір. Я дуже раджу спробувати фарбувати саме природними барвниками. Цей процес, він захоплює. Це такі, як міні-дослідження. З фарбуванням штучними барвниками цей процес він більш контрольований. Ми знаємо, що ми отримаємо в результаті. А в фарбуванні природними барвниками ми ніби відкриваємо світ фарбування рослинами. Ой, як же ж це цікаво все. До речі, ось ми працюємо аніліновими фарбниками. І аніліновими фарбниками раніше малювали і петриківський розпис. Анілінові барвники використовувались для фарбування вовни, для фарбування пряжі, для підфарбовування тканин. Його використовували і в писанкарстві, його використовували і в малюванні. Промокую гарненько писанку. І тепер все, що хочу, щоб залишилось з червоним кольором, закриваю. Це там, де в нас немає штриховки. Закривати буду суцільно. Для цього потрібно гарненько